Хлопці, дівчата. Олег, успокоюйся. Я спокійний. Я спокійний. Ми зробили все, що могли зробити під час переговорів. Ми отримали ідеальний варіант рятування наших людей, припинення кровопролиття, братовбивства. І гарантію випуску наших людей, які зараз... І продовжуємо це робити, Не відпустять вони нас. Скільки відпустили? Вже тепер ні. Вже сьогодні, після нашого рішення, і Дзиндзю не випустять, і в тебе і мене вже не випустять. Ой, не треба перекидати вину нам. Слухай, ти взагалі не розумієш, що ти говориш. Ми в понеділок ми будемо всі сидіти в СІЗО. Всі! Так можна ще назад відійти слухати? Ні, все, ну ж народ... Виконуємо рішення, чекаємо, наші люди виходять з жовтневого, шикуємося і йдемо. Пане Олеже, ну там більша частина стала, і вони не знають, куди йти. Коли до ваших голів, особливо того козака в Шоломі, прийде усвідомлення того рішення сьогодні, то буде запізно. Олег, ну не прийде. Якби ви не виписали з Майдану оцих рішень. Що? Ви собі думаєте, хто так вірує? Ну, ставайте на моє місце. Вірю, Олег, вірю. Що ті поступки, на які готова піти влада, що це є достатні поступки для того, щоб задовільнити людей. Значить, наша боротьба повинна продовжуватися. Ми чітко задекларували, що ми будемо звільнені. А це я найважніше. Але це може бути війна, може бути більше розміром. Ну, таке рішення було громади. Ви сказали воювати? Таке рішення громади. Ви персонально, як ви думаєте? Я персонально думаю, що правильно би було дотриматися і вирішити ті питання, які ми сьогодні нам вдалося сьогодні узгодити в дуже складних переговорах з президентом Януковичем. Це було рішення, яке дало би можливість, щоб випустили людей, які вже сьогодні арештовані, і гарантія того, що не будуть арештовувати інших людей, на яких вже відкриті кримінальні справи і кримінальні справи. Але бачите, люди настільки є наелектризовані, люди настільки емоційно все сприймають. А п'яний воно і там не підчав. Це результат того, як Беркут знущається з громади, це результат того, що як себе поводить влада. Тобто, розумієте, влада вже може йти на будь-які поступки, але люди вже цього не сприймають. І тому ми є з народом. Як нам по-інакше робити? Ми ж не можемо йти в розріз з людьми. Ми тримали довший час Майдан мирний. Ми стримували народ, коли не потрібно було ухвалювати таких більш рішучих радикальних рішень. Ну, але народ потребує того кроку. І тому ми, як політики, маємо бути з людьми, бо іншого навіть у нас виходу немає. Будемо старатися максимально зробити, щоб не було ніяких провокацій. Будемо намагатися зараз, щоб якщо і ми проводили акції протесту, їх зберігати, ну скажімо, в такому руслі, щоб нас не звинувачували, ну, в якихось інших непередбачених моментах.
така ситуація. Ми почали, що йдемо штурмувати, а там на Ушевському стали розпалювали. І ми прийняли рішення, що будемо до ранку стояти і дочекаємо, поки приймуть. То чого ж ви не прийшли, того не сказали? Я ж кажу, ми були там на першій барикаді. Слухай, чоловіче, я був теж там на барикаді, і ти чув, як народ кричав. Пане Олег, не пізно ще все. Нам не страшно, але то безсмислено подати. Так, я зрозуміло з вами. І люди повинні не пішли, вони мають право на то. Послухайте, ви мене в чому ви, люди добрі, ви мене в чому зараз переконуєте? Ви мене зараз переконуєте в тому, яку позицію я 2 місяці тримав. Правильну позицію. Ні, ви цього захотіли. Пані, тягніть. Я кажу, не можна назад повернути. Можна, можна. Рішення прийняти по-іншому. Так що тепер, ви вже все змінили? Пане, тягніть. Процес. Ми можемо переглянути. Слухайте, йдіть на стану і переглядайте рішення. Ну так от є. То я? Так бере все. Ті, хто говорив. Ну то що, що ти кажеш план? Ти, напевно, розумний чоловік. Вибач, що на ти. І ти розумієш, що таке зараз рішучі дії? Пане Тягнебо! Значить, зараз рішучі дії, за які народ проголосував, це продовження арешту. Що? Дайте йому. Ну то що? Якщо то що? Що? Ну і все, зберемо перемир'я. Давайте, може, поменше тих інтерв'ю, а переговоримо конкретно, що робити. Що там, блін? Все, вас послухали. Правильно, завтра будете собі знімати свої репортажі і все. Що? Дайте коридор. Де всі наші? Тихо, не слухайте. Прибої, бо тут не загрожує приїзд. Олег Ярославович!
Олег Ярославович, тут будуємо барикаду, давайте команду. Так. Олексій, давай команду. Ну давай команду. Давай. Хлопці, захищаємо жовтневий, будуємо тут барикаду. Вони лишити проїзд для швидкої. Так, у кого є мішки, приводьте мішки. Повірили, то ми якби відступили, що би з того було? Наголошую ще раз, під час побудови є їх висока ймовірність атаки. Тому ми стоїмо за барикадою і ті сотні, які стоять попереду. Вони просто захищають сам процес будівництва барикади. І ті сотні, наскільки це можливо, допомагають побудові барикади. Зрозуміло? Слава Україні! Слава! Сьогодні за сотня! Слава!
Я понял. Папа дійде. 14-та, потім 15-та, потім 7-та і потім 17-та. По ходу руху колону висуплюєтесь. Колона, ходу, рух!